Давайте долучимо до нашої дискусії. З нами на зв'язку Олександр Лавринович, колишній міністр юстиції України. Пане Олександре, вечір добрий вам. Доброго вечора. І також з нами на зв'язку Людмила Слива, координаторка кампанії «Чесно, фільтруй суд». Вітаємо, пані Людмило, і вас. Доброго вечора. Пане Олександре, давайте почнемо з вас. Ми от слухали пряму мову президента Зеленського і пряму мову представника Євроспілки Маті Масікаса. От він назвав історію реформування судоустрою України як історію успіху. Чи поділяєте ви його схвальні відгуки? І яку ви долю бачите реформування судоустрою української судової системи за президента Зеленського? Чи є підстави вважати, що те, як він бачить і бачить його команда, це дійсно той шлях, яким треба йти? Що стосується історії успіху, я думаю, що тут є велика частина правди, тому що якщо пригадати, що ми починали, коли у нас суди призначалися обласними радами за поданням відповідних комітетів партії, то це була одна історія. Потім потрібно було зробити так, щоб з'явились ті функції, повноваження у суді, які є в правових країнах. І в нас поволі з'являлися і можливості кваліфікаційного оцінювання, і можливості апеляції, і можливості касаційного оскарження. У нас створювали спеціалізовані суди, тому що неможливо, щоб всі питання вирішувалися в одному загальному суді. Ну і на той час у нас ще функціонував арбітраж по комерційним справам. Коли сьогодні вже створені галузеві суди і дуже важлива адміністративна ланка, до якої сьогодні, на жаль, дуже багато питань якраз через кадрове наповнення цих судів. Але це інші речі. Звичайно, що є успіх і є маса недоліків, тому що, на жаль, кожен глава держави завжди бажав зробити так, щоб була можливість впливу на систему в цілому або на її сегменти, які для нього є важливими. Залишити за собою такі специфічні ще й повноваження. І тут почули...